Івано-Франківська область за територією порівняно невелика, але з характером і дивує своїм різноманітним рельєфом. Тому тут вже за годину можна з Карпат опинитися у 20 старших горах, що нині обіймають Дністер. І утворюють найдовший річковий каньйон України і один з найбільших таких в Європі. І це вже барвисте покуття. Цей каньйон – щось магнетичне і, направду, унікальне. Він тягнеться на 250 кілометрів і також прикрашає Івано-Франківщину. Але конкретно в цій точці він здатний просто шокувати кількістю цікавих атракцій для туриста. У похід лісом, вглиб печер, у небо чи на воду – я так і не обрала щось одне, а як завжди – все і одразу. Уже на світанку нас зустрічає головний місцевий натхненник. Михайло виріс у цих красивущих луках і лісах. І, як і багатьох туристів, він веде нас видовищним і надзвичайно живим екологічним маршрутом. Не ліс, а просто знахідка для ботаніка. Древні каміння всіяне реліктовими рослинами. На кожному метрі росте щось цікаве. Погляньте лише на цей дикий город. Напевно, ви звикли бачити черемшу у почечках і на базарі. А ось так вона росте і квітне в лісі. І, до речі, відчутно пахне. Квіти, трави. Тут багато що лишилося із часів останнього льодовикового періоду. Тож ми із Михайлом уважно дивимось по сторонах, аби нічого не прогавити. Ну, і під ноги теж. Бо екостежки тінисті і звивисті, максимально замасковані на території реліктового урочища. Унікальний мікроклімат створює умови для локалізування деяких рідкісних видів рослин, тварин. Зокрема, у нашому переліку є дуже багато видів птахів, які також гніздяться тут у Дністровському каньйоні. Це досить цікава територія, яку ще тільки трішки ми зачепили в наукових дослідженнях, і ми пробуємо якнайбільше її досліджувати. Але територія ця цікава перш за все тим, що перші поселення навіть на території України з'явилися саме на березі річки Дністер. Це поселення село Незвісько, село Буківна. Тут є локалізовано понад 500 археологічних пам'яток. Це з цього все починалося. Тут були перші поселення. Я маю надію, що в подальшому ми ці поселення будемо досліджувати, ну і водночас саме вчити людей правильно поводитися і жити в гармонії з природою. Парк розкинувся на 20 тисяч гектарів. І в теплі сезони це широченний фестиваль живої природи. Бо ж, як і в усьому каньйоні, тут своєрідний мікроклімат, схожий на Середземномор'я. Стіни каньйону прекрасно затримують тепло, тому зима тут м'якша і малосніжна. Весна приходить на кілька тижнів раніше, а літо дуже затишне і не виснажує спекою. Дністровський парк прекрасний як у гущавині, так і зовні. І практично кожна тутешня екостежка виведе вас на ось такі розкішні оглядові майданчики. Звідси відкривається прекрасний вид на Дністрові меандри. Це вигини річки у каньйоні. І це саме ті місця у парку, де буквально можна торкнутися неба. Вигини каньйону – територія повітроплавців. Адже у них закручується вітер, навіть коли довкола повний штиль. А ще ж чимало галявин, ніби створених для зручного зльоту. Тому сюди можна і варто приїжджати, щоб підкорювати небо. Вітаю, Ігоре! Раді вас бачити. До неба підвезете? Без проблем. Клас. Ну, полетіли? Полетіли. Такий потужний апарат. Як він називається? Це називається паратраїк. У нього стоїть двигун від справжнього самольота. Він може полетіти дуже високо, дуже далеко. І назад можемо не повертатися. Гарна перспектива. А вже ж пілот жартує. Сподіваюсь. В селах довкола парку є ціла школа парапланеризму і дельтапланеризму. Там вам розкажуть, у чому різниця. І а вже ж там є досвідчені інструктори, як Ігор. Перед польотом обов'язковий інструктаж і трохи екіпіровки. А далі, без слів, самі емоції.
взагалі не планувала сьогодні ридати, але це сльози радості. Це такі неймовірні відчуття, я просто навіть не можу вам передати. Я гадаю, ви бачили все. Вітаю вас з першим польотом, з легкою посадкою і з незабутніми враженнями. Дякую, Кеп. Здавалося б, ну досить емоцій. Але ні, пригоди тільки починаються. Якщо ви раптом думали, що Івано-Франківська область – це тільки про гори і ліси, то я скажу вам, що на території Придністерського Покуття віднайдено аж 100 печер різного розміру і довжини. І майже половина, 40 з них, знаходяться на території Дністровського регіонального ландшафтного парку. Ось я вже за крок від того, щоб рушити у дику спелу експедицію. Печери Придністер'я усі первинно-карстового походження, тобто вимиті водою. Над ними сотні мільйонів років тому працював древній океан Тетіс і згодом вітер. Відносно невеликі, до 200 метрів, але дуже цікаві для спелеотуристів. Адже, по-перше, це не кілька печер, а цілий печерний комплекс неподалік села Одаїв. І ці пустоти мають різну будову і подекуди зовсім вертикальні спуски. Саме те, щоб відточувати майстерність. Але я сьогодні без спецпорядження, щоб показати вам найбезпечнішу і доступну для новачків. Печеру з цікавим минулим і назвою. Думка. До речі, ми з вами, туристи, спелеологи, що тут працювали, не перші люди, що підкорювали ці пустоти. У Одаївському комплексі віднайшли сліди древнього помешкання. І нібито воно існувало тут 30 тисяч років тому. Галерейний вхід розмірів ангару. Певно, це парадна зала першолюдей, що жили тут від часів палеоліту до фракійсько-кельтської доби. І як підтвердження цьому, тут було знайдено чимало кремнієвих артефактів. Але так, навіть без археологічних досліджень і вже з порогу зрозуміло, що люди тут побутували, бо вся стеля вкрита шаром кіптяви. І це виправдано, адже температура всередині навіть у спеку не більше 10 градусів. І чим далі, тим прохолодніше. Зате за кілька десятків метрів у глибині вже можна розгледіти природні печерні пейзажі. Печера Думка схожа на довгий звивистий коридор. Довжиною він приблизно 170 метрів. І вона досі продовжує формуватись. Тут на стінах можна побачити, як наростають наживо кришталики гіпсу, сталактити і сталагміти. Але благаю вас, поважайте цю підземну скульптуру і не ламайте отой шматочок на згадку. Залиште на спогад усю печеру. Дику і прекрасну. Наприкінці такого відпочинку природна гармонія на кінчиках волосся. І я розумію, чому саме тут з'являлися перші осідлі поселення Покутського краю. А знаєте, тут ще можна не просто уявити, а й відчути автентичне життя на дотик. І тут є місця, що надзвичайно гармонійно вписуються у парковий екологічний відпочинок. Дерев'яні будиночки, ніби гриби на галявині, багато зелені, пічка-мазанка і тільки екологічний транспорт. За час цієї подорожі на Прикарпатті я вже зібрала такий культурний мікс, але це ще не все. Вітаю вас! Слухайте, я схожий човен бачила у кургані в Галичі. Тут теж десь скандинави у вас пропливали? Були, як говорять, знахідки і кургани, і знахідки деяких іронічних каменів. Відповідно, вікінги тут пропливали і, ну, і селилися. Так. Але цей човен слов'янський.
будова притаманна нашому регіону. Тобто за основу ми взяли довбанку з цільної колоди, витисана середина. Далі за допомогою вогню і води розводяться борти і нашиваються дошки до потрібної ширини і висоти човна. Назар зі своїми друзями не один рік уже вивчають прадідівський побут. Більш того, вони його відтворюють. І це діло справжніх ентузіастів. Адже інколи доводиться реконструювати на основі малюнків і описів того, що у рештках знаходять археологи. Човен ручної роботи. Красиво звучить, правда? А ще красивіше виглядає. 9-метровий, скріплений тисячею кілків, так само, як у предків. Це давнє слов'янське судно має красиве ім'я Лодія. І це історія України, що оживає серед дністрових течій.